Всім привіт! Сьогодні в нас чергове інтерв'ю. Говорити будемо з Іваном Науменко. Як написано, як представляє вас Тарас Миколаєвич, директор департаменту стратегічних ініціатив групи компаній Повернись живим uh, все правильно, так. Да. Привіт. У мене одразу питання: а чому написано на сайті, «Повернись живим, що ти керівник аналітичного відділу? Це питання до того, що ми ще не оновили на сайті нашу структуру, і вона відображається актуальною станом на 23 лютого. А зараз керівник аналітичного відділу це Антон Муравейник, правильно? Фактично, да, пан начальник розвідки. Ага. А, а у тебе тепер нова посада? Так, е, да, да. це підвищення чи вбік? Е, Підвищення, тому що тепер у мене в підпорядкуванні декілька відділів, зокрема, аналітичний. Ага. ага. Розказує, чим ти займаєшся в фонді? що таке стратегічні ініціативи. Ну тут потрібно напевно зайти трошки з іншого боку і сказати, що група компаній Поверніть живим це такий жарт, який перетворився з жарта на дійсно на щось те, що в реальності існує. У нас фактично чотири департаменти зараз: це фінансовий, воєнний, який, от, эта, от вся наша волонтерська діяльність, постачання збройним силам, закупівлі це все. Це воєнний департамент. Є фандрейзинг, це Олег Карпенко. І є це те, що про майбутнє, про формування політик в державі і так далі. Зокрема, там в мене в підпорядкуванні три відділи. Один з них комунікаційний, який обслуговує фактично всю організацію, веде наші всі соцмережі, сайт, всякі історії прес-служби. І два власне, відділи, які займаються саме стратегічними штуками: це аналіт, аналітика, аналітика у нас в сфері безпеки та оборони. І ветеранський відділ, який mm. реалізує проекти в сфері реабілітації та реінтеграції ветеранів. Зрозуміло, що зараз ветеранська історія трошки на паузі стоїть з очевидних причин, бо всі воюють, але пройде там декілька місяців, і ми просто стикнемось з величезною проблемою. І цей відділ стане чи не найбільшим у вас? В а, ну він фактично один з ключових станом на минулий рік а, разом з аналітиками. Зараз, оця умовно, це гуманітарний напрямок роботи фонду. Він трошечки на паузі, але ну, він на такій паузі. Ми робимо свою роботу, яка вистрілить через там, декілька місяців. От це виходить у тебе в підпорядкуванні розробляється той самий секретний проєкт, е, який має призвести до того, що Русня впаде і не підніметься. Е, да, у мене. Розказуй. О, тут багато є чого розказати. Ну, давай Але не розкажу. Можна, так? Да, не можна. Розкажу взагалі, як ми дійшли до того, до думки, що потрібно щось робити. Я інколи перечитую якісь книжки, якісь, які там мені запали, і в минулому році, влітку, я там в другий чи в третій раз перечитував Другу світову війну Черчилля». І там є достатньо великий шматок про операцію Везер Юбен. Це висадка, окупація вермахтом Норвегії та протидія союзників цієї окупації. І я зрозумів, що пацани дійсно думали стратегічно, чому взагалі німці окупували Норвегію, а британці чинили спротив цій окупації. Насправді британці самі хотіли окупувати Норвегію, просто вони трошки не встигли. Тому що Швеція видобуває залізну руду, яка влітку йде Балтійським морем в Німеччину, з якої потім робили зброю. А взимку Балтика стає і вивозять, вивозили, точніше, залізницею через норвежські відкриті порти. І британці почухали репу і репутаті, типу, ну давайте, ми, може, щось з цим зробимо, бо це стратегічно подірве військово-промисловий комплекс Третього Рейху і хотіли окупувати. Німці так само прорахували цей крок і, власне, першими окупували е, Норвегію. І мені це запало в думку. Я думаю, ого, пацани думають стратегічно, думають в масштабах всієї планети. А ми тут маленька Україна, яка 8 років качає на той момент, сім років качається з москалями, і що ми робимо, та нічого не робимо стратегічно нічого. нічого. А давайте подумаємо про те, а як ми можемо не військовими методами а, на, натиснути на якісь больові точки. А давайте їх знайдемо спочатку больові точки. Бо ми ж їх не знаємо, а, якісь там західні країни з 2014 року вводили якісь санкції. А чи вони працюють? А чи працювали всі чи справді вони болючі. А, да. І тому ми почали копатися: власне, ну там одна із задумок була про, знайти те, про що мовчать росіяни самі. А якщо про щось вони мовчать, то очевидно це а, щось для них чутливе. І Почали копатись, познаходили купу всяких прикалясів в інформаційній сфері, в Телеграмі, наприклад, там чітко проглядаються сітки, і скільки вони коштують, як просуваються меседжі різні і так далі. Слухай, а як ти думаєш, ти просто згадав про Телеграм? Це організована робота з їх боку, чи це такий активізм? Ну просто ти уявляєш, що таке в рамках державної структури зробить скоординовано там інформаційні компанії. Закупку сіток, каналів і цього. Тут потрібно розуміти, що державна влада ніде не ні гомогенна, ні у нас, ні у них. І те, що називається боротьба цих веж, ну, вона дійсно існує. Очевидно, є вежа ФСБ, очевидно, є вежа ГУГШ, те, що у нас називається гру. Ну, люди чомусь думають, що воно гру. І так далі. Тобто різні відомства курують, умовно курують різні потоки інформації, їх можна аж бігом зіштовхувати лобами. Ну, коротше, все це робиться. Але ж триває. але ці компанії робляться, коли кажуть про вежі Кремля. Говорять про те, що вони воюють між собою, що там якісь інтереси, що вони якісь кору... безумовно, корупційні безумовно. інтереси ділять і все таке. Але коли ми кажемо про от як ти сказав сітку каналів в Телеграмі, це ж навряд чи робиться на корупційні гроші? Це робиться, мабуть, на державні чи, чи не обов'язково? Да <різько> <різько> по-різному може бути тут, скоріше, не Принципове питання не те, на які гроші воно робиться, а те, як можна використовувати ці механізми. Можна так само зіштовхувати їх дійсно лбами і ще більше розпалювати цю ворожнечу. Ну, ну я, я зачепився просто за це, і, і що, що ще знайшли цікаво? Те, що там є достатньо великий потенціал до радикалізації окремих суб'єктів федерації, взагалі. Зрозуміли, одне з найголовніших, що ми зрозуміли, що якщо ми говоримо про Russian Study, про вивчення нашого ворога, то потрібно вивчати не в цілому державу, а не так. Не тільки державу, а Російська Федерація, а окремі її суб'єкти. Угу. Бо вони достатньо гетерогенні, там купа різних етнічних складових, релігійних, економічних. Коротше, вивчати треба все. І коли ти знаєш, що, наприклад, десь на Уралі потенціал може бути у розпалюванні релігійних питань, то тиснути треба там на це. А, а десь в Сибіру, наприклад, на якісь екологічні проблеми. І тиснути угу. там треба на це. Ну, коротше, познаходили багато всяких приколів. І що це буде? Це буде аналітичний звіт. Так, про... да, да, це буде ми жартома кажемо, книжка достатньо велика, в якій буде насправді описано деяка кількість кейсів. Але, здебільшого, ми кажемо про те, як потрібно в подальшому вивчати. Угу. Ну, тобто, це фактично така ну, не нульова позиція, але угу. перша. От, по відновленню Russian Studies, ну, принаймні в Україні. Як тобі здається, якщо така країна, як Україна? Е, ну, я думаю, залюбки до цього, що там якась Польща долучиться, е, Балтійські країни, е, Литва, Латвія, Естонія. Мені дуже подобається жарт про те, що Окей, ми навчились не називати їх Прибалтикою, але вони стільки всього роблять для України, що можна й вимовити цих да, да, три да, слова да, окремо. Так, от, якщо от країни, яким не байдуже, почнуть в це вкладатися. Твоя експертна оцінка, скільки десятиліть це має зайняти? А яка кінцева мета? Ну, розпад Росії на декілька держав? Щоб я не сказав, це була Ні, слухай, а, ну, а, а яка мета? Ну, може ж не, не може бути мета, щоб Росія стала справжньою федерацією і у суб'єктів було більше прав. Ну нам вже посрати на це абсолютно точно. Я не впевнений, що зараз у когось в світі, хоча про це зараз стали багато говорити. Є мета розпаду РФ, бо ніхто не знає, як свого часу не знав, ніхто не знав, що робити з уламками Радянського Союзу. Так і, і зараз ніхто не знає, а що робити з, можливо, декількома десятками незалежних держав. У яких... Ядерних. Ядерних, А... Які вже подивившись на Україну, знають, що не треба позбавлятися ядерної зброї. Так, весь світ подивився, і я думаю, що нас чекає там найближче десятиліття навпаки, ядерне озброєння. Причому це буде, я так думаю, знову ж таки, робитись не так втіхаря, як там, свого часу Південна Африканська Республіка робила, як Пакистан робив. А ну, буде так, типу, як в Північній Кореї. Ну, Типу, ми створюємо, ага. нам плівать на вас. Тобто без цього прошення про дозвіл, да, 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 а да. просто заявка. Е, прикольно. Е, але ж в Україні не буде відновлення. Побачимо. Ну тобто, на нас, на нас же почнуть. Давай пофантазуємо трошки. Ну, у нас же ж технології є для цього. Правильно я розумію? Ну, у нас, у і... нас навіть є ракета носій, ну, Нептун. Ну, це не ракета носій для ядерної зброї. Ну, що, для маленької, ні? <гум> ні. Окей, <гум> <гум> okay, давай так. Північна Корея, вона ракети носіями зайнялась пізніше. Вони спочатку сказали, у нас є бомба. Якщо ми її на літаку вам привеземо, вам жопа. Так це насправді еволюційний шлях. Всі так починали: О. і Сполучені Штати, і Радянський Союз, і британці, всі абсолютно. Ну в нас же ж є якийсь процес збагачення уран. У нас ні, але у нас є атомні станції. Але ж там він недостатньо збагачений. Ні, недостатньо, але там виробляється. Час, мене якісь інженери-ядерники, може, поправили б, але наскільки я знаю, виробляється плутоній під час розпаду mm -hmm. цих всіх твелів, ну, тобто паливних елементів, і з цим плутонієм вже можна щось робити далі. І результатом цього дослідження буде книжка, та яка, кого ви бачите адресатами її, ну, хто її має читати, це наші спецслужби, і угу. це західна аудиторія, угу. щоб показати, що дійсно можна боротися не тільки військовими методами, і, чуваки, ну, санкції. Це добре, але давайте якось вдосконалювати всю цю історію, бо там. Не тільки інформаційна, наприклад, складова, і дипломатичний блок є економічний, а, власне, інформаційний і блок спрямований на, скажімо так, радикалізацію, або якщо говорити лагідно, то це на сприяння від центровим. Тенденція. А ви там розглядаєте ці суб'єкти, чи ви тільки загалом про це uh, говорите. Да, да, розглядаєте, да, да, да. да. а там є у вас якась така градація там, типу, ну цих вже можна, ну вони там зовсім асимільовані, а з цими можна щось спробувати поробити. О, насправді там складна методологія, я зараз не можу про неї говорити банально, тому що я сам не до кінця розумію, бо не, не я робив це дослідження. Але там є ну, дійсно, те, що легше розкачати. По різним mm -hmm. напрямкам, а є те, що очевидь складніше. І останнє питання про це про цю вашу роботу, воно буде публічним чи ні? Хороше питання. Ну, можливо, буде якийсь поліс публічний. Угу. Mm -hmm. А Ну, тобто, як оце ваше дослідження про те, чому люди йдуть з армії. Там є частина mm -hmm. публічна, а да. є повна версія да, закрита, да. яку ви даєте по запиту. Да. Як виглядає твоя, твій робочий день в фонді? Ну, по-перше, я п'ю каву. Mm -hmm. По-друге, я читаю головну статтю на українській правді, а далі починаю займатися купою всяких поточних проблем від проведення співбесід, ну хоча зараз я цим майже не займаюся, бо ми знайшли HR -а, дуже крутого спеціаліста, зайти, що до нас прийшов, але до того безпосередньо я займався тим, що підбирав ну, того, що HR, власне, я і шукав. До вирішення великих питань в моїй компетенції, або навіть невеликих, ну банально. я не знаю. Пробий машину на комунікаційний відділ, щоб машина була закріплена за, за відділом, і не доводилось бігати, шукати щось. Ну, отакі якісь штуки. А, а руками щось робиш? Аналіт. А, та, звісно, звісно, щось роблю, бо купа паперової роботи, якоїсь грантової, вичитка якихось документів і так далі. І так далі. Ну, тобто, це звичайна менеджерська робота, нічого такого. Як тобі головні статті на українській правді? Влаштовує якість а, і сюжети? Ну, інколи є прикольні. Що останнє сподобалося? Хороше питання. Я настільки багато читаю, що я не можу сказати, яку я читав сьогодні. А, ні, я можу. Сьогодні я читав. Ні, це було вчора. Європейська правда. Там стаття була про Вірменію, про те, як Вірмени. Типу, ніби як розочаровуються в ОДКБ, і що зараз є вікно можливості для того, щоб розвернути їх в бік заходу. А взагалі, ну якщо говорити про українську правду, там достатньо прикольні статті по лінії внутрішньої політиці, політики Роман Кравеція, Роман Романенко, здається, Романюк. Романюк та та тата. А тебе не смущає, те, що їх кількість анонімних джерел? Їх за це дуже критикують? Мене ні. Ну, типу, є думка, що е, анонімні джерела, вони ж для чогось спілкуються. І це далеко не завжди такий випадок. Е, знаєш, це анекдот, що в Нью-Йорк Таймс здається, в них по полісі внутрішнім, якщо людина хоче бути анонімним джерелом, то вона має вказати, чому вона так хоче. Uh -huh. І в них якось вийшов матеріал, де сказано було там, нам повідомляє анонімне джерело, яке побажало лишитися анонімним, тому що завжди мріяло бути анонімним джерелом. От, і це явно не випадки про співрозмовників кравця і Романюка. Тому що ну, вони спілкуються з можновладцями, з ними, мабуть, приємно спілкуватися. Але для чого вони це роблять? Ну, вони роблять для того, щоб тією чи іншою мірою маніпульовувати. Так, звісно. І по ідеї, вони там потім можуть піти і поговорити з кимось іншим, да, і якось врівноважити. Але там чи не вмикається? Ну, короче, є думка, що там вмикається якась певна самоцензура в певних темах, для того, щоб зберігати ці джерела, і все таке. Так, абсолютно точно, це можливо. Тут для мене що показник, те, що, от те, що хлопці пишуть, воно дуже часто збігається з тою інформацією, яка там ходить нашими колами, і вона не протирічить. Угу. Ну, тобто, є певна верифікація. Так. Е, як ти потрапив? Поверни живим. О, і це прям правда. Я... Таке паперове на під'їзді, чи. О, я не пам'ятаю. Ну, через якийсь там ресурс з вакансіями. До речі, це 4 роки тому було буквально от в ці числа вересня я прийшов на першу співбесіду. і так прикольно було. співбесіду Іра Турчак проводила. Вона зараз вже з нас, у нас не працює, але на той момент вона виконувала купу різних функцій, зокрема, і функцію HR також. І вона питає: типу: А що ти знаєш про повернений живим? А я такий: а як можна бути в темі війни і не знати, що таке ПЖ? Ну, Тоді це був маленький фонд. На той момент, коли я прийшов, там 10-11 людей здається, працювало. Я кажу: та ну, типа. А як можна не знати? Та більше того, я свого часу тепловізором вашим користувався. І ми так посиділи, поспілкувались, прикольно. Ну і мені кажуть, ну все, давай йди на поліграф. Я, ну окей, ладно. — Мені здається, вас цим питанням будуть переслідувати довго. Про поліграф ти сам згадав, От ти займаєшся аналітикою. Мабуть, ціннісно любиш науково доведені речі. Це правда. І, і як в, ці, в цю систему цінностей встає необхідність ходити на поліграф періодично? Е, та в мою ніяк не стає. Ну, типу, треба і треба. Ну, така політика організації, чи вірю я в дієвість поліграфу, Та я про це просто не думав. Ну, типу. Тут Час. же в поліграфії, е, там дві складових насправді. Є одна технічна, коли ти сидиш. Обмотаний цими ланцюгами, всякими mm. датчиками. А інше це всяких. те, як тобі задають питання. А, да. а інша це власне робота психолога, тобто поліграфолога. І от воно в комплексі дає якусь картинку. Ну, Нам просто є якби, думка про те, що якщо правильно поставлені питання. І Якщо, значить, тебе правильно розслабить, а потім спитати, маєш російський паспорт? і Якщо він в тебе є, значить, то в тебе почне сіпатися вухо чи око. Ну, можливо. І, і, а і інша справа, і, ну там ця інтерпретація, типу на чому вона базується? Ну, окей, він там задає якісь питання, але ну, людина, мабуть, відповідає е, очікувані відповіді. А потім цей поліграфолог робить висновок, що типу, ой, у нього тут пульс піднявся чи ще щось. Тому. Ну, там насправді одне й те саме питання ставиться декілька разів для того, щоб якось веріфікувати відповідь. Плюс там може бути таке, що типа, ти щось згадуєш, uh -huh. а, воно, типу, ніби як лягає в канву того питання, і тобі наступний раз це ж саме питання ставлять таким чином: що а чи робили ви те, то те-то, те-то, тето, uh -huh. окрім того, про що ви вже згадували? Uh -huh. Ну, якось отак. Uh -huh. Ну, але відчуття від поліграфу, ну таке собі. Неприємні, Прям не да? дуже. Так. А я ще перший раз його, коли проходив, то я трохи прихворівший був. І типу сидиш, у тебе там плюс-мінус 37 температура, тобі ставлять е, питання, і ти намагаєшся, те, що ти там роками намагався поховати в голові у себе, з тебе його витягають, і я тоді годин-дві, мабуть, я там сидів. і Я вийшов, такий думаю, ну ні, а я на, це не така хочу". робота, да, так. Да, да, да. Ясно. Ну, Олег розповідав, що там були кейси, коли ви ну, коли у людей не знаходилися завдяки поліграфологу, поліграфу. Коротше, знаходили і громадянство, не те. І да, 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 да. Були так, були такі історії. Е, до речі, я недавно десь чув, е, що Тарас казав, що там одна з вимог однозначне ставлення е, до війни, яка триває з 2014 року. Так. Е, зараз дуже багато людей. Які е, після 24 лютого змінили своє ставлення до того, що відбувалось попередніх вісім років? Ну я сам серед таких. Ну, не, не те, щоб я вважав, що до 24 лютого що не все так однозначно. Але ну я цієї теми якось свідомо чи підсвідомо уникав. Ну, типу, я розумів, що це піздець, що, що там ненормальна не херня відбувається, що, що Росія там бере участь і все таке. Але я скептично ставився до тих е, міських сумасшедших, які казали, що війна велика буде. Uh -huh. е, чи зміг би я претендувати на якусь позицію? Ну, не знаю, давай спробуємо. Я, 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 я саме от про цю частину. Типу, я, якщо людина, ну, є чимало людей, які кажуть, що ну так, вони забрали Крим, ну в них кончена зовнішня політика, але нам треба зосередитись на іншому. Є важливіші питання, важливіше будувати дороги і аеропорти, ніж вкладатись в армію. З такою позицією людина пройшла в ПЖ. Хороше питання, на яке в мене немає відповіді, насправді, ну, поліграф показує якісь там слабкі моменти тої чи іншої людини. І потім ці моменти треба проговорюються. Mm -hmm. Якщо відповіді на ці моменти задовольняють власне ну, директора, то все окей. Якщо ні, то. Ну, а якщо людина, це зараз не в контексті поліграфу взагалі про позицію, да? ну mm -hmm. у вас там в вимогах зазвичай є от однозначна позиція щодо цього. Якщо там у людини знайдеться там, не знаю, за 17-й рік пост про те, що давайте донатити краще не на армію, а на не знаю, хворих дітей, а, ну хворі діти, це теж велика проблема. Тут ну, давай розберемо цей конкретний е, приклад донатити. Ну, да, я Це про культуру бачити, да. благодійництва. Ми таке любимо. Про те, як ти потрапив в фонд. І ти прийшов е, ну, Тобто тебе взяли на посаду яку? аналітика? Да, аналітика. Тоді, е, аналітичному відділу було там щось десь півроку, і хлопці, ну, їх тоді двоє було е, один з них Тарас. А вони тоді робили перше пілотне дослідження. Воно було про військовий зв'язок в тактичній ланці управління, про радіостанції, про проводовий зв'язок, про всякі такі приколи. Ну, я почав працювати з ними спочатку як падаван, грубо кажучи, ну а потім трошки підріс. Як тебе взагалі занесло в цю військову тему? Та щоб зараз би згадати, як? Якось не знаю, книжки читав з дитинства. всякі. Е, ну, тобто, ти після школи е, е, пішов? Та ні, я нікуди не пішов після школи, просто пішов вчитись в універ, як всі. Але якоюсь там військово-історичною штукою цікавився реально з дитинства. Читав а на кого вчився ти? Першою єдиною своєю закінченою освітою політолог. А в якому вузі? Бо в тебе в Фейсбуці нічого, нічого не нема, написано для нема, та, тебе деноним. Та. Фактично так і є. Знали ви, як я вмовляв, щоб була відеозйомка? Ну, точніше, вмовляти майже не прийшлось, але аргументів в мене було багато підготовлено. — Та Табо я з окупованих територій, з окупованих 8 років, тому я, типу, достатньо закрита людина, і ну, так фактично вийшло, що я став публічною. Людиною, бо спочатку, там після 24 лютого, я купу разів потрапив на камеру, бо не було часу слідкувати за тим, а чи я є, ти десь там в полі зору оператору, чи ні. Ну а потім сталася поплава. То, типу, вже, типу, ну куди? Вже, вже почали шукати. А з окупованих територій, чи ти намагаєшся про це не говорити? Е, це ну, з Криму, Донбас? З Донецьк. Донбасу. Е, лишились родичі якісь там, да. То, то де ти вчився на політолога? А, в Луганську. Ага, клас. Е, і е, ти закінчив і після цього. Ой, після цього я ще багато вчився. Багато де я інколи жартую, що в моєму житті було чотири університети. В три з них я періодично ходив, вдвох навчався, один закінчив. Ти намагаєшся це не публічити, чи тобі здається, що це не цікаво послухати, де ти вчився ще. Ну так от прям вчився, то в Дон -НТУ, це Донецький угу. технічний університет, на буріння Свердловин. Трохи є різниця між політологією і. А, а політолог... політологію ти не закінчив? Закінчив. Закінчив. Так, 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 так. Так от, і, і що? Ну, там, закінчився якийсь момент твій освітній шлях і працювати Ну, Насправді він хоча... закінчився, мій освітній шлях. І я думаю, що ще не закінчився, бо я ну, всі ми так ну, думаємо. 20 в 20-му році кинув аспірантуру. Але так, ну, з відкритими дверима, щоб типу ще можна було дописати дисертацію, дописати, написати і колись захиститися. А так дописати чи написати? Написати. А, а тема вже є. Е, тема є <світування> з 17-го, коли я вступив в аспирантуру. І вона про політичний розвиток країн Південної Африки в другому, в другій половині ХХ століття. А, то от звідки ти знаєш стільки про Африку? Ну, трохи є. Ясно. Ким працював? Так, Як опинився в умовах, що тобі знадобився тепловізор від «Повернись живим. Був 15-й рік, і я вирішив, що ну, може хорош страдати хінею, а можна трохи десь вписатися і зробити вигляд, що, типу, я поїхав на війну. Воно так і вийшло. Дуже класне формулювання. Так, да, тому що, ну, з моєї точки зору, є люди, які. Дійсно брали участь в бойових діях. Це 2014 рік, це там перші 2-3 місяці 2015 року. Потім війна стала як така. Майже не було там ніяких рухів. Там щось в серпні 15-го трошки були бої такі достатньо сильні. Потім в, на початку 17-го вовдіївці, потім там ще десь. Але по суті у нас війна стала і це. Позиційна війна, навіть не умови Першої світової, коли постійні обстріли, а таке. Ну, типу, коротше, ну, це може й цинічно, але бляха, це як кудись виїхати табором кудись. Ти просто живеш. Тільки 6 ти міся... ще за це отримуєш учасника БВ. Да, ти живеш 6-8 місяців десь в бліндажі, да, це важко, але це, це теж війна. Але це не, не прям трушна війна. А, от зараз трушна. От. Я потрапив в такі умови, коли оце от, вже воно стало, але щось там десь хтось ще ходив. Я не був військовослужбовцем, це був добровольчий підрозділ. Ви на кафедри була в тебе? Е, ні, нічого. А, тобто ти був просто солдат? Так, е, да, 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 да. в мене немає військового звання ніякого. І тому я й кажу: от використовую саме таке формулювання, що я робив вигляд, що я на війні. Ну тобто ти був в, в зоні АТО, да. потім як там ООС в АТО. В АТО. Це ще АТО було да, тоді, так? Да. Так, да. да. ну ООС у нас з'явилася з квітня 18 з травня. Ну, а ти пішов як добровольцем да. в добровольчий батальйон? Була купа різних, так як, так як і зараз. Просто зараз вони якось доволі швидко їх загнали в якісь там формалізовані структури. Ну, вже вміють. А, да, вміють. а тоді просто це було не на часі, було купа. Реально добровольчих підрозділів, які мали гучну назву батальйон, а в ньому фактично могло бути там, два десятки людей і так далі. Були такі структури, як Організація українських націоналістів, ДУК, потім УДА. ще купа всяких… — А де вони, до речі, всі подівались? — Ну, десь є. Ні, ну там, я ж так розумію, що частково вони, як це частина таких структур вони абсорбовані системою. Наприклад, пол Казов. Да. Так, пол Казов, він з самого початку, скажімо так, їх оформили. Mm. Вони спочатку були батальйоном міліції патрульним, mm -hmm. при, якщо я не помиляюсь, київському управлінні. А... Це не перестає дуже смішити, те, що Азов у це складі правда. МВС. Да. А потім восени 2014 року їх перевели в Нацгвардію, і вони стали військовослужбовцями. Ну, власне, да, так, їх, частина їх сама розбіглась по підрозділам Національної гвардії та Збройних сил, а частина партизанила, умовно кажучи, там, до 24 лютого, якось там на якихось домовленостях. Тобто вони продовжували часто неофіційно діяти, так? Так, але це було геть не, не та кількість людей, яка була в 2014-15-ті. Тоді було прям багато. Да. Не скажеш, як називалося твій підрозділ? А, не було назви. А, тобто... — Просто, так, просто да, да. це була двіжуха там, на 2-3 десятки людей з місцевих в Донецькій області. І у вас була зброя? У вас було чим воювати, mm -hmm. так? Чи... Було таке. Прикольно. Так і ти якийсь час там побув і що, і просто звільнився з армії солдатом? Чи як це? Mm -hmm. Так коли ти не оформлений, то тобі звільнятись не треба. <гум> а типу <ніби> просто все. <гум> ну, зірки, просто, що? типу, да, навоювались, скажімо так. І, і все. А ви всі розійшлись ти такі просто, типу, Ні -ні, всі, Досить. всі. Ні-ні, а якесь там злагодження? Просто це дуже цікаво, як влаштовані ці стихійно організовані структури. Е, ну, у вас же там був якийсь зв'язок mm -hmm. з кимось. Uh... Вас хтось курував, якісь завдання ставив. Ну, фактично, так. Да. Наскільки мені відомо, тоді це була служба Божа. Угу, угу. А, ну, принаймні, от... це СБУ, хто да. не знає. Останні місяці ми були, скажімо так, грубо кажучи, в підпорядкуванні одного з батальйонів Збройних сил. Ну, Ми тасувалися у них на базі, отримували довольство, скажімо так, там їжу, всякі прикаляси на батальйоні. Жили на їхніх ВОПах, а, ходили з військовослужбовцями там, по Сіряку, кудись. Ну, такі а, а ваша вся робота, вона хоч якось задокументована? Ну, тобто, у тебе є якісь документи. У мене там, ні, то, що учасник, Але це де? моє свідоме рішення. А, тобто, ти не захотів це робити? Так, да, бо, ну, знову ж таки, повертаємося до того, що я вважаю, що є люди, які дійсно. А, Варті. Ну, тобто, якби ти сам Статус. один з Джевеліном проти ні, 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 колони ні, ні, техніки, ні, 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 ні. то це просто, можна. Да? Просто а, є так. різниця між війною інтенсивності, такою, як була в 2014 році і зараз, і війною ну, інтенсивності там, станом на умовно, 16-17 рік. От я вважаю суб'єктивна думка. Моя що те, що робив я, воно не варте того, щоб утримувати якісь пільги. Тобто, якщо хоча б ти сам з калашом проти грузовичка, то що ладно, так? І тоді б я не був би впевнений. Ага. Ну, але це мої особисті таргани, бо я, в принципі, вважаю, що ніхто нікому нічого не винний. І завжди треба думати, не що тобі, хто винний, а що ти зробив такого, ну, яку ти користь приніс, не знаю, суспільству, країні, державі mm. на з кінців. Ой, клас. А давай поговоримо трошки про політичні погляди. Mm. Це. От те ж ти сказав, це якийсь такий ухил в бік лібертаріанства чи, да. чи типу, Україна понад усе? Ні, це лібертаріанство. Розкажи, як має ідеальна Україна майбутнього, в якій би ти залюбки жив, як би вона виглядала? Та я, в принципі, зараз залюбки живу в цій країні, бо це цікаво. Я... В плані інтертейменту взагалі жодних проблем. Я просто теж недавно на подкасті казав, Боже, де може бути цікавіше, ніж зараз. Так, Прикол в тому, що я от в дитинстві читаю всякі книжки Там про 17, 17, 19 століття, 20, там про Другу світову, про всякі такі приколи. І я до 2014 року думав: блін, який? Типу, я не в тому столітті народився, нічого не відбувається. А потім 14-й рік я такий, ого! Крутяк. Це ж взагалі ми, типу, живемо на зламі епох. А зараз, 22-го. завжди вважав, що 14-й рік це типу кращий рік в історії сучасної України. А зараз я думаю, що 22-й ще кращий, ніж 14-й. Ну а тобі не було. Ти тоді вже розпробував, що, що це круто. Та? Просто мені здавалося, ну мені в 14 му було страшнувато, що ми ну, перетворимось на якусь, знаєш, що це там, типу, тіпа... там весь час воюють якісь. Ну, такі, типу, mm -hmm. задворки. Давай дивитись правді в очі, ми такими і є, по суті. Просто зараз ми, о тим, що ми в лютому просто почали навалювати москалям ми запустили глобальні процеси, які там. Ну, коротше, ми зараз перебудуємо всю систему світової безпеки і, в принципі, організації світової, як такої. Яким чином? Як може виглядати світова система безпеки? Хороше питання. Ну, я думаю, що світ. Рано чи пізно поховає Організація Об'єднаних Націй, але на її базі створить щось інше, з іншими запобіжними механізмами і всякими такими приколами, які будуть працювати якийсь час, як працювала ООН. Але потім через, знову ж таки, якийсь час воно все вмре. Ну, як і все в цьому да, світі, так. рано чи пізно, а потім і Земля перестане існувати, і, і все таке. Е, ну, тобто, ти думаєш, що це будуть якісь нові альянси, та, і. Якісь нові договори колективної безпеки. Ні, я скоріше про організації накшталт ООН. Бо ООН же створена не для того, щоб забезпечувати безпеку. Вона створена. Типу, да, вона створена для того, щоб унеможливлювати світові війни по суті, і втручатись в конфлікти. Ну, в мандати, і це все місії, ООН, збройні або незбройні. Вони ж про те, щоб примушувати до миру. Чи воно працює? Mm, так собі. А ну, якщо в це дуже не занурюватись, то таке враження, що воно взагалі не працює. Але люди знаючи, ну не знаю, наскільки знаючи. Коротше, Портнікова недавно слухав, mm -hmm. і він каже, що ну ви можете скільки завгодно жартувати, але це все одно важливий майданчик. Да, безумовно, і, і, ну, і там... Думка така, якщо дуже огрубляти, що можливо Росію і стримує від застосування ядерної зброї те, що її тоді точно виженуть з Ради безпеки. Ну це хороше питання. До речі, зараз яке піднімається достатньо на високому рівні, публічно. Зокрема, про те, що росіяни незаконно перебувають в радбезі ООН, бо в статуті організації написано, що постійним членом є Радянський Союз якого не існує, оскільки 31 рік вже. А, і вони, типу, привласнили це собі. Ну, типу, так, да, вони як правонаступник Радянського угу. Союзу. Ну, вони такі, ми по баблу ж борги виплатили, тому. Ну, давайте. вони, в принципі, є правонаступником. Вони взяли на себе цю цю історію, але в статуті написано Радянський Союз, а не Російська Федерація. І це вже формальний привід для того, щоб переглянути цю історію. А, а вони ж мають таке любити, вони ж там сказано, не більше двох сроків підряд, да? <гум> і, і так далі. Так що, і ти повоював трошки в. Це в якомусь 15, 2015, 16. 16. 15, 16, 16. <гум> e, і що, пішов з армії і далі чим займався? О, так, чим? Та По-різному, трохи бізнесу. А тобі скільки років тоді було, коли в 15-му році? 20. 25, 26, 27, десь ага. 26. А, ну так тобто, до війни ти теж вже встиг десь попрацювати? Чи ти довго вчився? Я вчився. Ага. Я... Я, це прям свідоме рішення було вчитись, щоб не працювати. Ага. Потім воювати, щоб не вчитись, а, а потім одразу в бізнес. Так, так, так точно, да, щось да, вас. Да, шатнуло. Да, да, да. А що було ще перед поверней живим? Аналітична робота? Чи аналітична а... робота була от в процесі навчання? Вона була в процесі навчання. Плюс я інколи щось пишу, плюс на той момент вже було. Це як журналіст, як. Ну, якісь там да, такі, типу, аналітичні матеріали. Плюс на той момент вже була аспірантура, і ну, це логічним просто кроком було займатися аналітикою десь в ГИГОшки. Інша справа, що ну, під руку попалась ПЖ. Яка займалася мілітарною тематикою, і це взагалі космос був, бо ніхто тоді не, не займався цим в Україні. А до речі, тоді це не сприймалося як щось таке трохи маргінальне? Та я б не сказав. би. Ну, У нас, скажімо так, в принципі, ринок, ринок аналітики, як такої він не дуже розвинений. Є, безумовно, аналітичні центри, але вони здебільшого там антикорупція, якісь такі приколи. Мілітарною тематикою займаються або той же мілітарний, або ці... «Згурець», Дефенс Експрес, отакі чуваки, які займаються цим там, з 90-х років. Ну, от. А це для мене ну, те, що, те що ПЖ це робить, для мене це було прям вау-відкриттям. І насправді, ну, ПЖ знають як волонтерську ініціативу, як те, що. Возять, купують, отець от все про те, що ПЖ є аналітична складова, знають обмежено коло людей, ну, які знають реальний наш, наш рівень. Ну, взагалі аналітика це така штука. Ну, от коли ти там кажеш про якусь організацію, бізнес, да, там, займається аутсорсингом софта, да, там, розробки софта, або займається чимось. Просто коли кажуть там, як це, think тенк або Аналітичний центр це ж дуже різні речі під цим можуть. абсолютно точно. Різна репутація, різна глибина цієї аналітики. Так більше того, є ще й різниця в сприйнятті, а що таке результат для роботи аналітичного центру. Це купа написаних книжок. Угу. Чи це прийняті політичні рішення на основі тих чи інших книжок або тих книжок? Поведінкові індикатори. Да, да? да, да. От ми собі поставили за мету робити аналітику не в шухлядку, а щоб на основі цієї аналітики приймались політичні рішення. Тобто ви не тільки виробляєте, а ще й продаєте? Е, ну фактично, так. Да. І намагаємось рухати всякі історії. Слухай, якщо не брати військову тематику, а взагалі якусь там, ну як це третій, четвертий сектор, четвертий сектор, да? Ну, я маю на увазі всякі громадські організації, які чимось таким займаються, там, я не знаю, освітою, економікою і так далі, можеш назвати пару фондів, не знаю, центрів, які роблять якісну аналітику, і декілька, які роблять фіню. Фонд демократичних і іці... демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва, це, вони по соціології здебільшого, виступають, роблять якісні штуки. Там, Скажімо так, є люди, які могилянці, викладачі, ну, тобто вони роблять прикольні штуки. Якщо говорити про чисту соціологію, то це рейтинг. Вони нам, до речі, допомагали з нашим дослідженням кадрових проблем в Збройних mm -hmm. силах. Це от якщо говорити про класичні химовити. А хто, можливо, хтось часто звучить в пресі, але дивишся і думаєш, боже, вони там вообще не шарять. Центр оборонних стратегій так він, звучить здається, дуже серйозно. Загороднюк, колишній міністр оборони, перед в першому уряді. В уряді Гранчарока він був. Я не скажу, що воно погане, воно, ну, бляха, ми можемо таке робити, типу, раз на місяць таке як. Вони. Поверхове. Да, да, воно достатньо поверхове. Якщо ти, як директор департаменту стратегічних ініціатив, про те, куди стратегічно може розвиватись фонд. От Тарас здається, в інтерв'ю мені, яке робили для ДОУ, сказав, що хотіли б стати червоним хрестом здорової людини, і потім це не, не, не раз звучало. Mm, да. ем, і, ем, ну я тоді це почув. і Подумав: Блін, прикольно. Ну це ж справді що, що заважає організації стати міжнародною? Ем, що заважає їй так само, як е, зараз ПЖ допомагає українській армії допомагати не знаю, литовській армії, польській. Ще якісь і там координуватись, е, і, А тим паче в якихось гуманітарних проектах. Е, але от оця міжнародна співпраця, вона, коли, коли там з'являється, як би це сказати, збройні питання, воно все сильно ускладнюється. І ви в якийсь момент е, оцей перехід стався. Мені з того, що мені помітно з, ну, ззовні. Це саме проект з байрактаром, тому що до цього у вас завжди були ну, навіть тепловізори, понятно, що в них часто ціляться чи щось таке, але це якби засіб для того, щоб самому не померти в якомусь сенсі. Да, То да. от куплений байрактар він вже був з боєприпасами, з повним комплектом з цим всім. Як у вас на рівні стратегії? Це було таке рішення? Так, ми більше не пацифістський е, фонд, ми тепер ще й о, це насправді складне питання, і частина команди. А, з тих, хто були ще до, ну ми бо зараз сильно розширились, З тих, хто були там на кінець минулого року, на початок цього року, а, достатньо довго не могли усвідомити оцю зміну від того, що ми купуємо нелетальні штуки, до того, що ми купили Байрактар, купили броньовики, і зараз там ще декілька проєктів саме про зброю. А, тут питання в тому, що ми фонд компетентної допомоги армії. І, блін, тепловізори це добре, ноутбуки це добре, і принтери це теж добре. Питання в тому, що якщо ми говоримо, що ми компетентна допомога, то це і про зброю. А ви розглядали, що це може нести певні ризики? Ну, тобто у вас там зібралась компанія класних хлопців, всі служили, всі воювали, і, а потім, ну, і ясно, що вам цікаво, куплять, ну, ну, тепловізор вже скучно стає, хочете якісь іграшки по по поцікавіше. Брать, і, і ви починаєте їх брати, але ну чи прораховувалися, як це стратегічно на розвиток фонду може вплинути? Так. Ну типу, що вам буде складніше там розвиватися і фендрейзити в тих же штатах, тому що ви не пацифістський фонд? Тут все залежить з від того, чи ти знайшов свою аудиторію і чи ти почав з нею говорити правильною мовою. Бо у нас існує думка, що на Заході всі такі ліберальні і не хочуть mm -hmm. давати гроші саме на війну, а на всякі, там медицину і на всяку подібну штуку, типу аж бігом. Так оце неправда. Тобто вони оцей аргумент про те, що давайте фінансувати армію, тоді вам не треба буде фінансувати Сріт. Він там є кому його почути. Так, uh, да, да, абсолютно точно. Ну, тим більше, якщо ми вже говоримо про Штати, то Бляха, закупівля зброї а в Штатах, це ж, наприклад, в Штатах, це ж про бізнес всередині самих Штатів. А там все влаштовано трохи не так, як у нас. Там лобі працює геть на іншому рівні. Розкажи, що, що, що ти маєш на увазі? Ну, тобто ясно що там це все приватні компанії, вони да. відстоюють свої інтереси, да. в тому числі політично, в тому числі умовно, да, якщо дуже огроблять, да, то в тому, що там. Американський уряд підтримує активно Україну. Є маленька така копійка вкладу лобістів там локет локетмаркетін, який сподівається продати нам скільки там. Є дуже класний фільм, який заснований на реальних подіях про війну в Афганістані. А як він називається? Щас би згадати: війна Чарлі Вілсона про те, як Штати розкачались на постачання Стінгерів. Uh -huh. Афганцям, а потім цими стінгерами ложили радянську авіацію. От вона про те, як бляха, приватна ініціатива надавила на конгресмена, uh -huh. і конгресмен пробив постачання стінгерів. А приватна ініціатива була зав'язана: типу, на фандрейзингу. Умовно кажучи, типу, конгресмен там, Штату Техас, наприклад, от ти робиш оце. А ми вкладаємося в твою виборчу кампанію. Компані. Да. А потім держава за державні гроші купує стінгери, да, віддає їх да, невідомо кому. Да. І, до речі, ця ж історія дуже болить в них. Ну, тобто, і зараз, я ж так розумію, що багато е, звучало аргументів е, про, проти надання нам зброї, якраз у цих історій, типу, що ми, де ми потім наші стінгери будемо знаходити. Ну, Тут така війна, що нікуди звідси нічого не піде. Воно все використовується аж бігом. А до речі, от про зброю, і враховуючи твою цікавість до історії, я пам'ятаю, був такий російський комік ем, Михайло Задорнов, і в нього була е, така сценка про те, що може не в нього, ну хтось коротше, звідти е, що тіпа, американський генерал значить свариться, чому зброю не вдалось продати чеченам, вони ж мають в нас її купувати. І відповідь така: а наша чи нам купляють зброю у вас, американців, якщо він перейшов, типу АК і у Русского за пляшку купив все, що йому треба. Зараз ми не чуємо про торгівлю зброї майже ніяких історій, тому що це все дуже контрольовано і гарно поставлено, чи просто нам їх не розповідають? А про торгівлю зброєю в якому контексті? Ну, щоб типу, хтось там напередку не знаю, продав комусь автомат. Е, чи Джевелін, е, чи продав росіянину, чи наші купили у росіян не знаю, ящик гранат, наприклад, хороше питання. А щоб що е, Ну, гроші. Я прям, прям не знаю, <спас> Ні, ну просто в під час чеченської кампанії, особливо першої, я так розумію, що там були ці історії, коли російських військових корумпували е, і, і вони продавали свою ж зброю. Ну, так там і не така війна була. першу Чеченську у чеченів було достатньо своєї зброї. І вони, власне, другу чеченську програли, тому що першу Чеченську їхню зброю вибили і вони підійшли роззброєними до Другої Чеченської. Тому друга чеченська, вона була така, типу, партизанська більше. Ми говорили про перекройку світу від після українського, е, українського конфлікту. Я вже як це як New York Times після війни в Україні. Що ще цікаве, неочевидно, може статись. Про що ти думав? Давай так. Зайдемо трохи з іншого боку. Я вважаю, що ми виграли, виграли цю кампанію, не війну, бо ця наша війна триває сотні років. Виграли цю кампанію 22-го року, десь 26-27 лютого цього року. Далі... Коли спливли тих самих три дні, так. Так, uh, да, десь так, коли ми не посипались, коли ми не втратили управління військами, все залишилось контрольованим, держава функціонувала, ми не підписали ніякі uh, договори, де там в Мінську чи в Стамбулі, чи де, коли були переговори наприкінці лютого, на початку березня, от ми тоді і перемогли. Да, ну, ми втратили певну кількість територій, да, ми втратили величезну кількість людей. Але ми перемогли саме тим, що змінили суспільну свідомість від а, того, що ми бідні українці хлібороби гречкосі, яких всі ображають до того, що Русня, ну окей, приходьте. Що там, плюс 300 тисяч мобілізації? Ну, типа, чорноземи поглинуть і ці 300 тисяч. Окей, приходьте. Та, а, до речі, це було дивно, ну, наскільки е, ця. Новина про мобілізацію вона зовсім не вплинула на поведінку людей. Так, тому Уже що не було ніяких пробок в Києві чи ще чогось. Всі тупо ржуть. Да, — Так, тому що ми реально поняли, що ми можемо ну, типу, наваляти русні аж бігом. І, власне, ми це і робимо. Ми дуже добре навчились в оборону. І, як показала Харківщина, ми вчимося і в наступ. Тому, типу, буде зброя, піздець русні. І ми так, власне, піздець. Але ти от підкреслюєш, що не взагалі це протистояння, а саме цю кампанію. Як ти думаєш, на нашому віку буде ще одна така війна? Ми побачимо з того, до чого ми дійдемо, коли закінчиться ця активна фаза, де вона стане? І тут потрібно думати про те, що у нас за всі ці роки не сформульовано суспільного консенсусу навколо того, що таке перемога? Угу. Особисто для мене. Вийти на кордони 91-го року, Крим, Донбас і те, от все це не перемога. Для мене перемога це те, що ми переключили свою голову. І... Ну, переключили на те, що, що Росія завжди буде хотіти нашої загибелі. Та, да, з одного боку, з іншого боку, те, що ми готові битись за свою свободу відстоювати її. Ну, а хіба це не перемкнулося, якраз? Ну, так, я кажу і перемкнулося, тому для мене. В цій кампанії ми перемогли вже ага, ага. території. Пару тижнів тому, може там два-три, була стаття підписана Залужними Заброцькими ага. про те, як ви вигравати війну. Ага. Там дуже чітко прослідковується по всьому тексту, хоча там цього не сказано. Але думка про те, що повернення території це приємний бонус, а перемога. Це зробити так, щоб наш північний сусід в майбутньому боявся полізти на нас. Ага. Ну, а це вже умовно ставати Ізраїлем. Ну, можна і так сказати. Просто тут ще такий момент: я подумав: от ми кажемо, що. Нам стане спокійніше, коли Росія розпадеться на декілька демілітаризованих країн. Але умовному Ізраїлю, те, що їх оточує не одна ісламська держава, а декілька ісламських держав, їм від цього типу не сильно легше. Їм не легше, але якщо подивитись в розрізі всього часу, скільки існує Ізраїль з 48-го року, то в якийсь момент ізраїльтяни замирили Йорданію, в якийсь момент замирили Єгипет. І десь там поряд Ліван і Сірія залишились. Ну і десь, десь дуже далеко Іран, який просто не терпить Ізраїль. Ну, тобто, вони поступово своє прикордоння заспокоїли. Ну, плюс-мінус, так. Да. Як це робить, до речі, і Польща? Ну, типу, зараз на кордонах Польщі єдина небезпечна країна це Білорусь. Ну, Для Польщі ну, небезпечна. Да, але знову ж таки, тут потрібно зрозуміти, що. Немає нічого в цьому світі стабільного. Ну тобто, те, що зараз видається правильним, може через 100 років стати геть неправильним. Щось змінюється постійно. Це все високі матерії. Хотів поговорити про низькі, ти чимало розповідаєш про якісь там військові винаходи, там зміну тактики, подекуди стратегії. От я хотів про це, мабуть, називається тактичний рівень, я не дуже в цьому розбираюсь. Е, хто формує і визначає, як саме е, ну, там, воює армія і воюють солдати? Що я маю на увазі? От Є такий е, якби жарт, з яким я, я, як я, яким я, мабуть, багатьох дістав, але в мене немає на нього зрозумілої відповіді. Наприклад, от зараз всі ходять в броніках, та? Е, і броніки рятують життя. Е, буває. Е, буває, Та? Ну там да, зараз вже говорять, що треба не броніки, а треба там ну від арти треба інші засоби, і все таке Так, да, артилерія. Проти Але... артилерію, працює тільки артилерія. Е, е, ні, ну а там якісь балістичні пакети і так далі. Ну що mm. там, типу, від уламків інший захист. Але е, а чому броніки, а не знаю, там не щити? Ну там не вже немає сучасних полімерних матеріалів, які б дозволяли робити там міцні пластини, які б не треба було носити на собі, а яким би можна було прикриватись. Ну, як а... ти себе, ти це собі бачиш. Ну, от сидять <світ> два десятки людей на броні з, -з, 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 -з гори або всередині, всередині броні. Ні, дивись, мо, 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 я розумію, чому ще ти не спрацюють. Я, Мене цікавить, як відбувається перегляд цих речей. Ну, типу, от там бронежилети, наприклад, вони там здебільшого, хто, хто міряв, не дасть збрехати. Вони там не закривають живіт, вони закривають да. грудну клітку. Да? Або ну коротше, там казка, да, як ми знаємо від тебе, що да, якщо її зробити дуже міцною, то вона ламає шию да, при потрапленні кулі. Так є, Тому так. вона має бути не суперміцною. От ці речі вони періодично кимось переглядаються, проводяться якісь повторні випробування. А, так це напрацьовується роками всякого досвіду. Ну, давай ми поговоримо про шоломи, наприклад, про ті самі, коли вони з'явилися бляха в Першу світову, от в тому вигляді, плюс-мінус в тому, в якому вони є зараз. До того вони були там, всякі шкіряні або пробкові, скоріше, як захист там, від сонця або від дощу. Якщо дивитися фільми про Британську імперію, то там такі, типа, білі, такі як, не квадратні, якісь як кокос, як коротше, вони виглядають. І це теж шолом. А, а чому цей розвиток цих засобів індивідуального захисту, голови, зокрема, так розвинений був під час Першої світової війни? Тому що а, окопна війна. І більшість поранень були навіть не від артилерії там, чи кулеметів, а від уламків і від того, що тебе просто засипає в окопі. Тому британці вигадали шолом Броуді це така, типу, тарілка з величезними такими полями, яка прикриває плечі, наприклад. Німці зробили те саме, те, що називається Штальхельм. І воно теж широке, теж воно закриває шию, наприклад. Французи зробили низькотехнологічно, але як таку, як нормально працює, вона там теж, до речі, з полями, шолом Адріана і Російська імперія, наприклад, взяла от саме Шоло Адріана на озброєння і почала кліпати їх. І радянська армія там до 30-х років бігала в шоломах Адріана. От. Просто виникла така потреба, бо зрозуміли, що купа поранень. Від того, що прибуває якимось. Ну, а оце зрозуміле. Це, це хто це робив? Це, типа, якийсь офіцер такий дивиться, от хто вирішує, це, чи в армії є ці служби, які, які так, від чого в нас померло останніх 100 людей? Може, в теорії є. В теорії є. у нас і в українській армії є, і в українській армії є всякі НДІ, це НДІ. Які займаються розробками, дослідженнями і всяким таким. Чи на практиці щось з того, що вони роблять, потім впроваджується, я не знаю. Ну, але відбувається воно все завжди еволюційним шляхом. Так само перейшли від тих же броніків чистої сталі. До ківларових пакетів, mm. до поліетилену. Це і, якраз і покращення властивостей, які да, є. Да. Да? Кожен новий матеріал перевіряють, якщо він міцний, да. треба перевірити, чи він цьому відповідає. А от щось там принципово інше. От, наприклад, там, способи копання окопів Вони сильно змінилися з Першої світової чи не дуже? Mm, ну ні. А чому? Що зараз копають? Ну, звідки, звідки ми знаємо, що це була що, що ця схема і принципи, що вони найкращі, тому що вони не доставляють проблем. Чи... Ну, знову ж таки, якісь розумні дядьки теоретики зрозуміли, що якщо копати окоп, умовно кажучи, такою ламаною лінією, то при потраплянні міни або снаряда в окоп. Уламки полетять в стінки і таким чином зададуть шкоди меншої кількості особового складу. І я просто ці умні дядьки, тітки, аналітики, вони на цій війні теж є і працюють. Я розумію, що це все не швидко відбувається. Дивись, воно під час активної фази воно впроваджується низовою ініціативою. Угу. Потім... І Це так завжди усюди. Так? Ну, Ну, зараз на це нема часу. Зрозуміло, що подаються якісь звіти з низу вгору, і хтось їх там опрацьовує, видає якісь там аналітичні довідки або просто довідки. Але те, що ми там бачимо, наприклад, зміну тактики застосування умовного Мавіка третього протягом двох-трьох місяців, це не згори йде. Це просто побачили, що отак от воно працювало. А тут поставили новий реп, і воно так же перестало працювати. То треба якось вигадати як по-новому. І вигадали по-новому. Ну а потім досвід узагальнюється. А всі ці речі вони десь фіксуються, узагальнюються. І mm, в журналі вустрі? бойових дій а, має фіксуватися. А, журнал бойових дій це те, що командир веде, так. Да? Да. Ага. Тобто він там має записати, значить. 23 вересня. Там все має фіксуватися. Да, із... да, да, да. З моїм залетіли з-під сонця. Там. І це допомогло. В теорії має фіксуватись все. В цій фазі повномасштабного вторгнення, які штуки е тебе, можливо, здивували? Е що маю на увазі? Е ясно, що нас всіх здивувало, е що країна і армія встояли. Я знаю, що це здивувало дуже багатьох військових. Ну, я Бачив таких. Е, можливо, ще щось. Можливо, якийсь рід військ, можливо, якась поведінка, можливо, якесь рішення. Можливо. Я, в принципі, не дуже часто дивуюсь, будь чому. Е... А тебе не здивувало, що армія встояла, так? Взагалі ні. Ну, типу, я до цього був готовий. Я знав, що армія 2014 року і армія 2022 року це різні організми абсолютно і. Зараз ну, ніхто не буде, умовно кажучи, там, з кимось нянчитись. Якщо хтось буде лягати перед Бехай, то ну, би, пробач, чувак, але це твої проблеми, що ти ліг перед Бехай, щоб зупинити її. Зараз армія була плюс-мінус готова до Валіва, такого, як воно є. Чим я пишаюсь, мабуть. Ну, Це тим, що ми втопили Москву. Це похрінь на, на військову складову на те, що це там ракетний крейсер, кого там купа 16 пускових і всяке таке. Це в першу чергу офігенна і псошка. Ну, просто потопити, не знаю чим. Звісно, <сваж> <флагман, сваж> це просто в хейте всіх повернеться живим. Не хочете величі Нептуна при, признавати. <сваж> ну, окей, <сваж> хай буде так. Ну там, якщо серйозно про це говорити, то відомо, що це була складна операція, в якій багато озброєння брало участь, в тому числі там Байрактар, чи то коригував, чи то відволікав на себе щось. І в тому числі там стрельнули Нептуном. Але чи тільки ним і скільки разів, це нікому поки не відомо. Ну, коротше, потопити флагман Чорноморського флоту, це варте багато. Я, до речі, недавно дізнався, що він, виявляється, ще ж на якомусь етапі свого життя ремонтувався в Миколаєві? Так він будувався в Миколаєві. А, він навіть будувався. Да, Всі а, крейсери а, Радянського флоту після, здається, проєкту 68-біс. Це артилерійські останні, а всі ті, які ракетні, вони будувались в Миколаєві. Це було два вертольотоносця Ленінград і Москва, а потім оцей 1141-й проєкт Атланти. А Потім, 1143, здається, той, який Петро Великий флагман, в принципі, флоту російського. Їх теж чотири борти було побудовано. З них ну, фактично два залишилось ще два. Ну, коротше, в 96-му Петро Великий його ввели в стрій на півночі, а три борта вивели в резерв. І вони ці три борта стояли стояли, поки один вирішили розконсервувати і модернізувати, а ті попиляти. І ці авіаніс несучі, типу, адмірал, як його, Кузніцов. От їх було три побудовано. Один пішов в варяг, той, який залишився у нас в Миколаєві, ми його продали Україна в Китай. Yeah, uh, yeah, uh, там чи -то казино зробили, так. Да, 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 да. А ще до того було чотири також авіанесучих ракетних крейсери. Uh, що там? Київ, Баку, Новоросійський, щось ще, теж в Миколаєві. Плюс в Миколаєві починали будувати перший атомоход авіаносний, Улья... Ульяновський він мав називатись, але його не побудували. Ну, і той, що в Миколає стоїть крейсер Україна. Це ж той самий проєкт, який і Москва. А, ну, стоїть. Ну, але його ж вже й не намагаються добудувати, так? Та? Крейсера це пережиток ХХ століття. Крейсери в реальності зараз залишились тільки в російському флоті, американці виводять зі складу ті кандероги свої. А... Слухай, а можеш? От мені ми, це не входило в план інтерв'ю, але просто дуже цікаво і е, зараз буде п'ятихвилинка філії мілітарного. Е, от оця класифікація: фрігати, крейсери, що там, е, лінкори, е, як там називають? Е, це взагалі що? Це про що? Це про розміри кораблів, про їх функції. Про задачі. Про задачі. Да. Е, крейсери, у, у крейсерів яка задача? Uh, давай так, про сучасність я не скажу. Це uh -huh. більше до Тараса Миколайовича. Я скажу про те, як воно виникало. Uh -huh. uh, фактично було три великих ну, три класи кораблів. Це були лінійні кораблі для іскадреного бою, коли вистроюються в кільватерну колону тобто один за одним. Uh -huh. І це артилерійські кораблі, і вони типа з пушок стріляли. Да, да, да. А з того боку, так, така сама лінія, і таких кого? самих лінкорів, да, і типа, хто кого. Ага. А, були крейсери, а, які були побудовані і взагалі розроблені як клас для того, щоб шкодити торгівлі. Тобто, це відносно легкі ага. а, кораблі, які мають велику швидкість, відносно непогану броньованість. Ага. А, тобто крейсер це менше, ніж лінійний корабель. Абсолютно точно, так. Ага. І були те, що називається у нас ескадріні міноносці, англомовна термінологія це destroyer. Це корабель, у якого основна зброя це торпеди. Ага. Відповідно, це такі, типу, умовно, рейдові дії під час. Ескадреного бою, кудись швидко підійти, і випустити торпеду і піти. Вони абсолютно, в принципі, не броньовані. Тобто були, вони так. ще легше, ніж крейсер. Да, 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 да. Це от, якщо ми говоримо там, про флоти станом на початок ХХ століття. І воно так і розвивалось до, до після Першої світової війни, коли там, роль авіації. Ну, з'явилася авіація да. і з'явилися авіаносці. Так, да да, да, да. Потім Друга світова відкатали, виграли цю війну на Тихому океані авіаносці. Вже, в принципі, після Першої світової війни зрозуміли, що артилерійські великі кораблі лінійні Battle вони не працюють. Ну, як не працюють? Вони працюють, але, типу, абсолютно неефективне використання коштів. Тому світ навіть перед Другою світовою збільшував будував авіаносні кораблі, ніж лінійні. Угу. А після Другої світової вже почали будувати навіть. І, і авіаносні, але класичні авіаносці, де немає ніякого озброєння окрім літаків, ну літаки і ППО, власне, більше нічого. І вже ж після Другої світової почалося, почався розвиток ракетного озброєння, і тому почали створювати кораблі з керованим ракетним озброєнням. І тут -от вже почали розділення на класи Корвети, маленький, угу. фрегати, ті ж есмінці. Крейсери, це все просто що? про розмір. Це про про розміри і про задачі. Ну, Наприклад, крейсер це машина, у якої комплексний захист. Вона несе на, на собі а, крилаті ракети, вона несе, несе на собі а, глибинні бомби, вона несе на собі а, ці ППО. А Тобто, це самодостатня така. В теорії, так. Да. Угу. Корвет, наприклад, на практиці ми На бачили практиці так. може бути по-різному. Да. Корвет, наприклад, може бути або фрегат, тільки протичовновий. Ну, тобто, угу. у нього є якась, там артилерійське озброєння, є якесь там легке ППО, угу. але основна його задача це боротьба з підводними човнами. Угу. А, задача авіаносців, вона, в принципі, бляха, ну, це авіація в морі. Ну, тобто він сам по собі може і не вміти стріляти чи. Так у нього і немає озброєння. Угу. Ніякого. Ну тобто, зазвичай навколо авіаносця, просто йому, да, його безпеку забезпечують да, інші кораблі. Так, да, авіаносні ударні групи, в склад якої входять декілька інших кораблів, які забезпечують, власне, протичовнову оборону, протиповітряну і так далі. Ну плюс судна забезпечення. Ясно. Е, які в тебе творчі плани? Творче. Ну, я маю на увазі рано чи пізно. Ну, тобто В тебе є якийсь там план, мабуть, то, що ти маєш зробити в ПЖ, і чи бачиш ти для себе розвиток в рамках організації, чи от закінчиться проект і будеш шукати собі щось нове? Ну, я в ПЖ вже 4 роки, і блін, ну, якби я хотів піти, то я би пішов. Очевидно, що колись настане такий момент. А, але коли він настане, я не знаю. Більше того, ми зараз трансформуємося як організація, і якщо ми а ми станемо а, Червоним хрестом здорової людини, то там роботи буде ще, дай Боже. Плюс, якщо говорити по моєму основному напрямку діяльності, це от якраз таки про якісь стратегічні ініціативи, то а, я тут для себе бачу насправді а, два поля роботи: це одне про Формування політик в обороні України. І друге, це про те, щоб що ми будемо робити з мільйонами людей, які повернуться з цієї війни, які матимуть статус учасника бойових дій. А, а що з їхніми родинами? От зараз держава обіцяє купу всього, купу пільг, але немає на це коштів. Не мала на коштів на те, щоб забезпечити. Тим, що вона обіцяє, 405 тисяч, якщо я не помиляюсь, було встановлено 1 січня поточного року БДшників. Зараз їх буде мільйон плюс. Ну, треба це з цим щось робити. І, власне, ми вже почали думати в цьому напрямку, щоб змінити самі в, підходи в соціальному забезпеченні. І поки що так виглядає, що ми будемо пропонувати відмовлятись від. Старих радянських підходів, коли всі обіцяють, все всім на те, щоб створювати можливості для тих людей, хто хоче щось робити в майбутньому, зараз ми обіцяємо все всім, в тому плані, що в нас держава обіцяє і гроші, і землю. А, давай і говорити ще купу так, всяких відверто. Там ми 31 рік живемо все ще в соціалістичній державі, в якій будь-яка людина, ти, я та будь-хто має право на отримання. Двох гектарів землі. З Хіралі. Ну, от з Хіралі. І купа пільг, про які ми навіть не знаємо, але на які ми маємо право всі. У БДшників їх просто навіть більше. Або вони там просто прітизуються, наприклад, з тою ж самою землею. Просто ті 2 гектара учасник бойових дій може отримати а, поза чергою, скажімо так. Я, до речі, От прямо зараз хочу глянути. У нас в Україні станом на 1 січня 493 тисячі е, учасників бойових Но дій. Ну це з афганцями, з, з афганцями да. і з Другої світової, так да, Друга світова, плюс е, ті учасники бойових дій, які в миротворчих місіях були там в Демократичній Республіці, <скільки> Конго, в Бері, ще там десь на території колишньої Югославії і так далі. Да, їх набирається вже зараз е, півмільйона, точніше, не вже зараз, да, а да. тоді. Да. Ще рік тому їх було півмільйона. Ем, слухай, а, ем, от ви так багато речей зачіпаєте. Єдине, здається, чого ти не згадав, це освіта. Е, військовою освітою. Плануєте займатися? А, ну, Ми частково цим займаємось. Бо... Ні, Ми на увазі реформування державної системи військової освіти. А, ну, поки що ми про це не, не думали. Можливо, колись в майбутньому так. Але, взагалі, був у нас один проєкт, дотичний до вищої військової освіти. Це, це був запит. Ого, кого ж це був запит? По-моєму, полковників з Головного управління підготовки Збройних сил або з департаменту військової освіти при Міністерстві. От я зараз не скажу, бо це був 19-й рік, дуже давно. І там. Там запит був про те, що, а як зробити так, щоб вдосконалювати освітні програми на основі досвіду, який отриманий під час от АТО ООС. І ми там щось думали про те, як зробити якусь систему, яка б, умовно кажучи, випускник ВНЗ через військового вишу через рік після. Закінчення або там через два надавав якийсь відгук, типу, по, по тому, що от в цій програмі це знадобилось, а це не знадобилось, а отут -от треба було б чогось би більше, а от цього взагалі не було те, що в реальності було потрібно. Ну, якась така задумка була, але вона достатньо швидко вмерла, бо, ну, як нам сказав один полковник в одному з військових вишів. Це ви що хочете, щоб мене поважного полковника оці дебіли чомусь вчили, оцінювали. Ну, типу. А, ну, у нас в сучасній цивільній вищій освіті там передбачені механізми зворотнього зв'язку. Там і анкетування, і всякі такі речі. А, так тут воно так само може і передбачено. Питання в тому, а, що. не працює. А, да. е, я до чого про це згадав про освіту? Е, ви готові займатися майже усім. Ви, типу, фонд компетентної допомоги армії, ви якби і озброєння вибираєте, і там, в соціальну політику готові заглянути, і ще в чомусь. А може бути десь межа вашої компетентності? Ну, тобто ти не боїшся, що ви в якийсь момент якусь фігню запропонуєте? Е, ну Дивись, ми ж не робимо чогось такого, в чому ми не шаримо. Ми беремося тільки за те, в чому ми розуміємо. А якщо ми чогось не знаємо, то ми шукаємо ресурси під те, щоб дізнатися. Люди, фінанси, ну, коротше, відповідно, якщо ми будемо займатися тою ж військовою освітою, то, ну, вочевидь, ми трошки переналаштуємось. Ну, тобто, ви будете досліджувати цю тему, чи ви знайдете когось, хто буде хто в цьому Та вже. Може бути насправді. Ну, а зараз у вас в аналітичному відділі достатньо спеціалістів, щоб говорити от про речі, які ти згадував, і в тому числі про зміну соціальної політики. Я так що до цього докопався, тому що мені здається, що це, ем, ну, якби тут був якийсь однозначний рецепт успіху, то його б давно вже хтось використовував. Mm. А наскільки я знаю, з ветеранами проблема дуже в багатьох країнах, навіть досить розвинених. Так. Але в нас достатньо специфічна історія, і найбільш релевантним прикладом може бути Хорватія, хоч це дуже мейнстрімно, а я дуже не люблю мейнстріми. Хорватія в колишньому соціалістична держава. Що, що я назвав Хорватію мейнстрімною? А, знаєте, це головний комплімент, який отримувала Хорватія. Хорватія. Можливо, але я говорю саме про, про ветеранську історію. Ага. Хорватія в колишньому соціалістична держава з всіма наслідками. І в Хорватії значна кількість населення це 10%, чи щось типу того, mm -hmm. так чи інакше учасники ну, рахуються захисниками Хорватії. Тобто, це УВДшники 90-х років, 95-й, 94-й і так далі. У них воно якось працює. Чи ми маємо повністю переймати їх досвід? Ні, як і ніякий інший досвід повністю не треба переймати. Чи треба на щось орієнтуватись? Да, треба шукати такі механізми, які там добре працюють. Але переймати повністю, ну, як і будь-які аналогії, в будь-чому абсолютно точно воно ніде так, так само не працює. Розкажи про якісь. У вас бували в вашій аналітичній роботі дослідницькій якісь фейли? Ну, коли ви там, не знаю, щось. Ну, там, зробили якісь висновки, але, але це там відома там, проблема, там, причиною якої є щось зовсім інше. Чи... А, поки що такого не було. Була одна історія: а, з... ми робили дослідження. Знову ж таки, по ветеранській тематиці воно було про сприяння підприємництву ветеранському. Ми там описали насправді достатньо банальні якісь речі про те, що не варто давати фінансування без якихось надання якихось знань про взагалі підприємництво, про те, що таке. Угу. Ну тобто, реально банальні речі, але з іншого боку, а є краще? Ну, типу, хтось написав щось краще або хтось щось зробив ні. Ну, то як ми можемо тоді оцінювати. Uh -huh. Ну, суб'єктивно, я думаю, що це наше найслабше дослідження. Uh -huh. На ну, практиці. тобто, не в тому плані, що ви там глупость написали, а в тому плані, що ну, типу що там, от ну, там, поверхневі речі, так? Да, як так. Е, ясно. Е, дякую тобі за цю розмову. Та, дякую, що запросив. Е, от е, напишіть в коментарях, е, що цікавого я не спитав. А ми можливо колись це ще раз повторимо.